8 на годинниках. Інформаційна команда «Інтера» слідкує за новинами в Україні та світі. І далі про найголовніше. Маємо оновлені зведення зі Сходу. Цієї ночі там загинув український військовий. 8 армійців поранено. Попередньої доби бойовики 20 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. Під мінометним вогнем опинилися опорні пункти поблизу Новоселівки та Лебединського. З гранатометів російські окупанти атакували оборонців Авдіївки та Павлополя. Неподалік Новотроїцького застосували протитанкові ракетні.
шкодування. І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.